посилити світовий тиск на Москву закликає Лондон. Свою позицію британський уряд просуватиме на самітах Великої Сімки, Великої Двадцятки, НАТО та Євросоюзу. Про це пише видання «Гардіан» з посиланням на власні джерела у Міністерстві закордонних справ. Дипломати Великої Британії вже нібито підготували план стратегії боротьби з російською інформаційною агресією і тепер шукають союзників для тиску на Москву, йдеться зокрема у статті. Ну, а крім того, Лондон пропонує переглянути традиційний дипломатичний діалог із Кремлем, де відхрещуються від отруєння Скрипаля і застосування хімічної зброї у Сирії.